В 2017 році, 15 вересня, проводилось обстеження вулиці Великої Морської від вулиці Нікольської до Садової. Під час проведення обстеження зелених насаджень, які проростають вдовж проїзної частини, було з'ясовано, що дві тополі і ясень, вони знаходяться в задовільному стані, але потребують обрізки сухих гілок. Аварійного стану визначено в них не було. Артем Лук'янов, еколог, говорить, коренева система почала гнити через неправильно укладену плитку навколо стовбуру. Саме дерево було в доброму стані, деякі сухі гілки, і причиною слугувало саме підгнивше коренище. Тому і було спричинено до такої аварійної, можна сказати, ситуації. Згідно з інженерними моментами, ця ділянка 2 на 2 повинна бути 2 на 2, а вона була, можна так сказати, до притику, впритик. В департаменті житлово-комунального господарства говорять, дерева можуть падати і далі. Саме через цю причину – неправильну технологію укладки тротуарної плитки. Якщо проводити аналіз впавших дерев, то можна замітити, що не декабристів 67, та ж ситуація. Да, там дерево сухе, аварійне, але його ніхто не обстежував, акт на нього не складався, тому і не зносилось воно. Але по декабристів також вкладено асфальтове покриття без утримання норм залишення лунки розміром 2 на 2. Під час укладання плитки воно ж угодується в архітектурі у земельщиків, і тут дає дозвіл на укладання плитки в цих розмірах. Вони повинні коригувати цей проєкт і указувати, що необхідні які норми. Говорять, дерево, яке впало на автомобіль, не закріплене за жодним із балансоутримувачів. Тому що вони не мають інвентаризації і балансоутримувачі на теперішній час вони не мають. Росте в місті, воно відноситься до громадськості. Це міське майно, це міському майну воно відноситься. Правоохоронцями порушено кримінальне провадження за статтею 367 Кримінального кодексу України «Службова недбалість». Поліцейські встановлюють осіб, які мали слідкувати за станом аварійності дерев і, можливо, через службову недбалість яких стала вчорашня подія. Санкція вказаної статті передбачає покарання від штрафу до обмеження волі на термін до 3 років. Нагадаємо, вчора у Миколаєві на перетині вулиць Фалеївська та Великоморська тополя впала на автомобіль. Травмованих немає. Очевидцями події став екіпаж патрульної поліції. Повалене дерево обірвало частину контактної мережі Миколаївелектротрансу. За минулу добу впало 7 дерев. Всі були аварійними. За рік надійшло понад 1000 звернень. Станом на 6 березня Миколаєві офіційно визнано аварійними 700 дерев. Євгенія Голубова, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини.